122 підтверджених випадки коронавірусу на Дніпропетровщині. Про це повідомляє обласна рада. Два нових випадки підтвердили у Кривому Розі, по одному у Підгородному та у Дніпрі. За інформацією Центру громадського здоров'я країни, за минулу добу в області зафіксували 5 позитивних результатів ПЛР-тестів. Один у Кам'янському і 3 у Підгородному. Кількість хворих на коронавірус в Україні в цілому за час пандемії сягнула 5,5 тисяч. Про це повідомив міністр охорони здоров'я під час брифінгу. За його словами, на Великдень зафіксовано 261 новий випадок зараження. За попередню добу здійснено 1988 досліджень методом ПЛР. Така низька кількість тестів пов'язана з тим, що, по-перше, кількість людей, які звернулися з відповідною симптоматикою і яким необхідно було проводити ПЛР на Великодень, зменшилась, але з іншого боку, за минулу добу 7 областей не подали жодної інформації щодо тестування українців на коронавірус. За даними міністерства, 130 тисяч українців проігнорували рекомендацію залишатись вдома на Великдень і таки пішли до храмів. Чи спричинить це зростання кількості хворих, можна буде говорити за 2 тижні, коли мине інкубаційний період COVID-19.